пісня про одне з моїх улюблених занять. Шматочок галачка. Про прогулянку з другом. Я дуже радий, що цей друг тут. Це прогулянка маршрутом знайомим усім, хто живе в Києві. Посмирнова ласточка на Другівській площі. Thank you.
Балада про хату. Thank you.
порція того, що називається Подільська босанова. Завтра великі майстри цієї справи будуть виступати в Хламі. У мене є серія пісень, які вони виконують. Це «Чертяні коти», «Мої брати» з Вінниці. А є серія пісень, які вони не виконують, але теж десь отака от подільська боса. Сонячні маківки заплітав, придорожній гав, мальовані торби по голову рахував. Не сплю, випив сім радощів квад, квітами оленя помережиться. Yeah.
шале за першими будяками. Зрання, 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 зрання. Зранку виходиш із ранку. Він особа тутешніх країв оглядає простори своїх 40 соток, лізе в погу по гору поїсти грибів. Оглядає простори своїх 40 соток, лізе погріб в комору поїзд та грибів. Мужній хазяїн з бручанських полів Гаїв. Під керівництвом хазяїна йдем до господа. В красиву пристройку, де сапи хоронять дрова. Чим будеш сьогодні сапати, приміряй по росту своєму держака. Обирай, побудеш сьогодні сапати, приміряй по росту своєму держака. Під керівництвом хазяїна мужник з бручанських полів лігає. Під керівництвом хазяїна мужник з бручанських полів лігає. Жванець окопи і саківці, відківці брага. Приємні до болю, знайомі до болю краї. Огірки, цибуля, посола і смага. Зміцнути укріплю чесно хвилі. Горки, цибуля, квасола і смага. Зміцнути укріплю чесно хвилі. Зміцнути укріплю чесно хвилі.
Це була така одна з перших пісень, написана в Києві. І теж десь вона асоціюється прогулянку Печерськими схилами на третій стадії алкоголізму. Така туга. Якби. Не зупиняйся. Рай далі. І далі у нас композиція теж із старих, бо класно, що тут є мої друзі, які знають, як народжувалися ці пісні, в яких обставинах, на яких гітарах. Це круто, що от ми тут всі зараз і от така от можливість. Thank you.
пісні про тварин. Далі, ну, про коней. Це пісня про сімейні цінності. Ще одна пісня про коней.
ця пісня вже стосується безпосередньо якби такої приказки довго запрягає, швидко їде. І це чоловіча пісня. Ну, але таке діло, да? Без мізогінії, так кажуть. Thank you.
пісня написана в співавторстві з талановитим київським музикантом Кирилом Мовчинським. Вона присвячена району на польських фольварках, там, де зараз мешкає гетто. Thank you.
Thank you.
Bye.
давайте ще одну маленьку пісню. Ви знаєте закон хорошого концерту, щоб типу, хотіли ще, щоб всі прийшли і це. Тому що були вже помилки. Ну всі тільки почали вникати. Тому... І тут бачите початок. Ну всі тільки вникнули. Не потаки впертим розрадування.